На засіданні виконкому розглядають зміни до основних програм. Наразі обговорюють розмір плати за навчання в мистецьких школах. Зараз вона середня по Україні і становить близько 300 гривень за місяць. Міський голова Володимир Буряк зазначає, бюджет міста дозволяє залишити її на такому ж рівні. У нас є в цьому році, як кажуть, можливість не збільшувати плату за навчання на тих чи інших інструментах і залишити її на тому рівні, яка у нас є. У нас середня сплата у зв'язку з різноманітністю напрямків – це клас сольного співу, клас фортепіано, клас саксофону – це десь порядку 250-300 гривень за місяць оплата. Також міський голова акцентував увагу на програмі зменшення черги до дитячих садочків. У Заводському районі незабаром відкриється 169-й дитсадок, який раніше взагалі не працював. Це дозволить ліквідувати чергу у дошкільні заклади Заводського району. Черга в Заводському районі, також як і в трьох районах міста. У нас, якщо я не помиляюсь, в Хортицькому, Вознесенівському, Олександрівському районі на сьогоднішній день черги немає. Є, скажімо, там, може, більша кількість дітей у групах, але вже якби черги немає. Тому я вважаю, що в цьому році ми закінчимо десь так на осінь Заводський район, і у нас також ще один район буде, і черга зніметься повністю. Найближчим часом нові садки мають запрацювати і у Дніпровському та Шевченківському районах. На засіданні виконкому також узгодили розглянути на сесії питання про збільшення фінансування на капітальні ремонти доріг, будинків та заміну вкрадених теплолічильників. Кошти мають виділити завдяки перерозподілу грошей з інших програм. Також передбачено інвестиції у комунальну аварійну службу та відшкодування відсотків по кредитах за енергозберігаючі програми. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал Z.